Комітету міської ради від імені міського голови Мельничука Миколи Степановича. Я щиро вас вітаю з сьогоднішнім святом, з 805-ю річницею нашого міста Старокостянтинова. Саме в честь дня народження нашого міста ми спільно з громадським рухом Riders of the Storm організували при підтримці міського голови організували цей велопробіг і сьогоднішній невеличкий концерт. Ми всі, і міська влада, і громада міста, зацікавлені в тому, щоб наша молодь зростала активною, здоровою, розвинутою фізично і духовно, тому що від нашої молоді залежить і майбутнє нашого міста, і майбутнє всієї держави в цілому. Сподіваюся, що сьогоднішній захід дасть новий поштовх не тільки розвитку велосипедного спорту в нашому місті, але й взагалі розвитку молоді, боротьбі з шкідливими звичками, і пошуку всього ж цікавого і нового. Бажаю всім присутнім щастя, добра, здоров'я, радості, мирного неба над нашою державою і всього найкращого. Дякую вам за увагу. Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти, і кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це, надія є. Мої крила, моє життя без сни, без дому, безкрайній світ я не здаватиму, поки ця не зупинятиму, світ болітки там впадуть.